Росія, яка проголосувала за окупацію Криму, не має ані політичного, ані морального права голосувати в ПАРЄ. Зняття цих санкцій стане ляпасом до довіри до Ради Європи. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зауважив, що в Раді Європи є люди, які вважають, що Росія не може повноцінно залишити цю демократичну платформу. Буцімто так легше буде контролювати судову систему в Росії. Втім, в такому випадку, каже Клімкін, багато країн не зможуть працювати в Раді Європи так, як працюють тепер. Бо тоді Рада Європи перестане бути майданчиком, де просувають дипломатичні цінності. А от Держдепартамент США заперечує повідомлення ЗМІ про планову відставку державного секретаря Рекса Тілерсона. Про це заявила речниця Держдепартаменту Гедер Науерт. Нагадаємо, що 30 листопада газета The New York Times написала, що Білий Дім планує змістити Тілерсона з посади, а на його місце призначити директора ЦРУ Майкла Помпео. Пізніше подібні повідомлення опублікували агентство Associated Press і Reuters, а також низка інших новинних організацій. Цю та іншу тему хочемо обговорити з політичним експертом В'ячеслав Потапенко. У нас вже на зв'язку. Доброго дня. Добрий вечір. Хотілося поговорити, перш за все, от можливу відставку Рекса Тілерсона, так, вже офіційні є заяви про те, що це неправда, але сама ця інформація, яка з'явилася, наскільки може бути вірогідною, а те, що все-таки можуть його відсторонити від займаної посади? Зважаючи на ту швидкість ротації кадрів в новій адміністрації в Сполучених Штатах Америки, яку ми спостерігаємо останній рік, то все можливо. Звичайно, якоїсь інформації з середини Держдепартаменту у мене нема, але я можу сказати інше, що такі чутки, тим більше підтверджені через засоби масової інформації, а саме через New York Times, говорять про очікування можливого зміни зовнішньополітичного курсу. Тому що зміна держсекретаря – це робиться не тому, що хтось більше подобається, хтось менше подобається, а це пов'язано з зміною зовнішньої політики. Тобто, умовно кажучи, якщо Сполучені Штати Америки там з Північною Кореєю конфліктували, а зараз хочуть замиритися, зробити перевантаження, наприклад, політики, то вони мають поміняти держсекретаря. Якщо хтось підтримував санкції там проти Росії, вони хочуть навпаки укласти якусь угоду, вони мають поміняти держсекретаря і так далі. Тобто докорінна зміна на серйозна зміна зовнішньополітичного курсу, вона вимагає зміни керівника такого відомства. От. І, скоріш за все, про це і говорять ці чутки. Тобто американська естеблішмент, тобто ті люди, які причетні до прийняття політичних рішень, очікують зміни зовнішньої політики США. Яка вона буде, це ми побачимо. Чи може бути таке, що ця зміна буде стосуватися в тому числі і України? Не виключено, хоча, звичайно, Україна не є першочерговим напрямком для Сполучених Штатів. Першочерговим напрямком для Сполучених Штатів є ті країни, які складають для них реальну конкуренцію. А реальну конкуренцію для Сполучених Штатів на сьогоднішній день складає виключно Китай. І тому саме Китаєм Сполучені Штати і мають займатися їхнє зовнішньополітичне відомство. Тому що інші конкуренти, а саме Німеччина і Японія, знаходяться під прямим контролем Сполучених Штатів, в тому числі і військовим. Тому їм там дуже боятися нема чого.
І також хотілося поговорити і про інші теми, так, про парламентську асамблею Ради Європи. З'являлася інформація, різні заяви про те, що навіть хочуть зняти ці санкції, які були накладені на Росію, так і повернути їй право голосу саме у Раді Європи, парламентській асамблеї. Ви як вважаєте, чи зараз може бути це вірогідним? Так, враховуючи, от це вже прокоментував і Павло Клімкін, він сказав, що у Росії немає ані політичного, ані морального права, і в тому випадку, якщо все-таки їй це право голосувати повернуть, то багато країн не зможуть працювати в Раді Європи. І були вже і інші заяви від представників України про те, що можливо в разі, якщо Росія повернеться, то може піти Україна з цього органу. Ну, ви розумієте, парламентська асамблея Ради Європи є виключно консультативним органом, де просто обговорюються певні питання, де люди піаряться і показують по телебаченню. Тобто її вага така сама, як чемпіоната Європи по футболу, або цього фестивалю пісенного Євробачення. Тобто це приблизно такого ж типу захід. І тому навколо нього відбуваються такі самі події, як там на наше Євробачення, яке відбувалося в Україні, не пустили співачку з Росії. З цього приводу всі політики зробили 2 тижні заяви, там, ну і так далі. Тобто, але ну реально ми зрозуміємо, що абсолютно ні на що не впливає. Тобто, ну буде вона в парламентській асамблеї, не буде вона в парламентській асамблеї Ради Європи. От те, про що вони говорять, стосується чого? В Росії зараз іде такий ну, досить націоналістичний уряд. От вони повертаються до таких жорстких традиційних цінностей, і в них етнічні, релігійні, там, статеві меншини і так далі зазнають утиску. І вони, коли зберігається членство Росії в Раді Європи, то ці люди, які страждають за своїми ідеологічними, там, релігійними і так далі уподобаннями, вони можуть теоретично шукати захист в цих європейських судах з прав людини. Якщо Росію звідти виключить, ну вони не зможуть, ці люди, шукати захисту. От. Тому ну, це таке питання для України, скажімо, зважаючи на стосунки з Росією, то нам ну, це теж якось не дуже є принциповим. От. Тобто, коротше, бо важливо для країни мати голос і бути присутнім в ПАРЄ, так? Якщо орган консультативний, але от іміджево складова, чи є вона там, так? От просто бути присутніми, виступати, голосувати. Так. Ну, для них ця складова є, хоча Росія ж вважає себе окремою цивілізацією. В принципі, вони себе позиціонують таким чином. Тобто держава в них може без цього обійтися. А громадяни, ну, вони можуть отримати там певний захист. Тому якщо ми знаходимося на позиції, що ми, ну, у нас війна українського народу з російським народом, ну, і позиція така, що хай чим їм гірше, тим краще, ну, тоді да. Якщо ми, ну, знаходимося в якій такій ситуації, що там є якісь громадяни, що, які проти уряду, і що їх утискають, і що хтось-небудь, щоб їх захищав, ну, з такої позиції, ну, бажано, щоб Росія там зберіглася. Але ще раз кажу, принципово це нічого не змінить для України і для української політики. Чи буде там Росія, чи не буде. Тим більше, що вони самі звідти пішли, якщо ми пригадаємо, в 15-му році в знак протесту проти там певних дій і так далі. Вони вважали, що їх утискають. А чи принципово змінює двосторонні відносини? Інше заяви, зокрема Німеччина, вона позицію про те, що не варто Росію відпускати з ПАРЄ, підтримала. От позиції і заяви, які з'явилися вже після такої ініціативи, наскільки вони можуть бути показовими? Так? Тобто в залежності від країни, яка заява була, і в контексті двосторонніх відносин саме. Скажу так, в Німеччині вже 2 місяці нема уряду. Вони не можуть створити коаліцію. Тобто вони фактично, всі люди, які роблять заяви, вони тимчасово виконують обов'язки. Скоріше за все, в них будуть перевибори. Тому яка насправді буде політика Німеччини, або яка там утвориться коаліція
з існуючих парламентських партій, і яка в них, яких в них буде зовнішньополітичний курс, не знаємо не тільки ми з вами, а й пані Меркель. Тому ну, реагувати на заяви другорядних німецьких політиків, які ну, навряд чи будуть в новому складі Міністерства закордонних справ, просто ну, реально нема сенсу. Поки в них ситуація не стабілізується, вони чи не виберуть нового канцлера якогось на базі тих парламентських партій, які зараз присутні, або не проведуть нові позачергові парламентські вибори і не створять нову коаліцію, Німеччина фактично зайнята тільки внутрішніми проблемами. Тобто я на це просто взагалі дуже серйозного уваги не звертав, тому що дай їм Боже розібратися зі своїми питаннями. І хотілося б ще одну тему поговорити. Так, сьогодні знову пролунала заява президента України з приводу референдуму по вступу до НАТО та членства в Євросоюзу. Він заявив про намір в найближчий час таки референдум в Україні провести. Про це він розповів під час виступу до Дня працівників прокуратури. У нас є цитата. Зараз ми твердо тримаємо курс на євроатлантичну інтеграцію і в скорому досяжному майбутньому в Україні точно пройдуть референдум і на вступ до НАТО, і я впевнений, що народ України підтримує цю мою ініціативу щодо членства в Євросоюзі. От така заява знову пролунала. Знову ми згадуємо можливість проведення референдуму. От президент каже про досяжне майбутнє, але ну, точних дат не окреслює. От тут все-таки про що можна казати? Трохи ми наближаємося до такого можливого референдуму чи поки ні? Ну, ми наближаємося до президентських виборів, і Петро Олексійович обкатує технології своїх передвиборних гасел. Тобто, якщо ідея референдуму знайде якусь підтримку, хоча б там відсотків 20-25 цим зацікавиться, то в його передвиборчий штаб включить цю ідею в свою програму. Тобто він буде пропагувати не вступ до Європейського Союзу і НАТО, якого нам ніхто поки що не обіцяє, а референдум про вступ до Європейського Союзу і НАТО, і таким чином він створить собі передвиборчу платформу. Це дуже такий якісний, красивий технологічний хід. От. А це один бік проблеми. Інший бік проблеми – для вступу в Європейський Союз і НАТО референдум не потрібний, в принципі. Нема таких вимог. Це друга позиція. І третя позиція. У нас в Україні в незалежній референдум проводився один раз в 2000 році. Він був ініційований паном Кучмою, який тоді був президентом України, і там мова йшла про те, що маємо там внести якісь зміни, зробити двопалатний парламент і так далі, і так далі. Це теж була заготовка його політтехнологів на третій термін. Причому вийшло так, що в принципі вони отримали позитивні результати референдуму, те, що він виносив, то Кучма отримав цю підтримку формально. Але результати не були імплементовані. Тобто, мовно кажучи, люди проголосували «за», але на практиці результати не зробили, зміну там системи державного управління не зробили. Причому до цього часу там є різні версії, чому це так було. Тобто я до чого, що у нас сама ідея проведення референдумів було дуже багато. От їх і багато політичних сил їх використовували. От особливо їх люблять використовувати такі популістичні партії. От пані Вітренко завжди закликала до референдуму, які якраз навпаки проти членства в НАТО. От я пам'ятаю, остання ідея про референдум, це була пані Тимошенко про приватизацію землі. Да? Зробити референдум, вони підписи сходили, збирали і так далі. Ну от зараз, тобто у нас ідея референдуму там народжується кожний рік-два, і під це навіть збирають підписи. Частіше все вони не відбуваються. А єдиний референдум, який відбувся вже в Україні, то його результати все одно не впровадили. Тому я, по-третє, кажу, що ну, я дуже скептично ставлюся до взагалі цієї технології референдумів в Україні. Але як для виборчої кампанії, в такій ситуації, можливо, це і
красивий вихід. Ну, принаймні, політтехнологи це можуть продати діючому президенту. Чому тобі? Дякуємо за вашу позицію. Дякуємо за те, що долучилися та прокоментували. Я нагадаю, що ми спілкувалися з політичним експертом. В'ячеслав Потапенко був у нас на зв'язку.